відповідав так званому руху чесно про їхню брехню про Черкащу. Це ж рух брехня. Це маніпулятивна назва, ну це приблизно якби... А в чому була брехня? Це приблизно якби жінка, яка так, ну, ну не красуня, назвала б себе красунею і розсилала би свої прокламації, що хочу вийти заміж, бо я красуня. Оце приблизно так, так званий рух чесно. Що ви заперечуєте? Подайте на мене в суд і виграйте.